вересня 2020 року. Такі школи, вони переходять на українську мову навчання. Ці школи мають перейти на українську до вересня 20-го. Мови меншин, які належать до мов Європейського Союзу, з вересня 23-го року. І, власне, і тих ми маємо до цього переходу підготувати. Проте в цих школах, які будуть навчатися переважно українською мовою, все одно зберігатиметься можливість вивчати свій предмет, це, власне, рідну мову, рідною мовою чи літературу. А це також як буде? Там будуть класи спеціальні, предмет, наприклад, російська мова і література? Так, якщо ми говоримо про російську меншину, то це буде окремий предмет, плюс можна буде мати окремі факультативи.